Тарифи на газ знизять. Про це на засіданні уряду зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Пропонується запровадити для всіх споживачів регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень або до завершення опалювального сезону. Пропонована ціна, яка встановиться на цей момент, 6 гривень 99 копійок за метр кубічний для всіх побутових споживачів. На сьогоднішній день це є найнижча біржова ціна на українській біржі. В той же час, коли деякі облгази сьогодні вже продають газ для побутових споживачів по 10 гривень і навіть вище, це суттєве зменшення майже на 30 і більше відсотків для українців в ціні на газ. Друге питання, яке так само турбує громадськість, яке ми також опрацьовуємо останні дні, це питання тарифів на розподіл газу або так звана абонплата за газ. Так само хочемо вийти на системне і збалансоване рішення. Зараз НКРКП починає ретельну перевірку всіх газопостачальників, які на сьогодні мають найвищі тарифи на розподіл газу. Особливо проблемною є ситуація в населених пунктах, де функціонують малі оператори газорозподільчої мережі, які обслуговують невелику кількість споживачів. Це питання також має бути вирішено в найближчий час, зокрема і шляхом внесення профільним комітетом Верховної Ради відповідного законопроекту. Легковик з мікроавтобусом зіштовхнулись неподалік Мар'ївки Компанівського району. Обидві автівки вилетіли з траси в кювет. 40-річний пасажир «Опеля» загинув на місці. Водія госпіталізували. Водій мікроавтобусу стверджує, аварія сталася через слизьку дорогу. Ще й легковик був з причепом. «Опеля розвернула. Просто він на зустрічну їхав. Я його розвернула, він виїхав на зустрічну полосу. І все, столкновення. Чому його розвернула? Погода. Останню добу сніжило майже по всій Кіровоградщині, окрім Благовіщенська, Голованівська, Гайворона та Новоархангельська. Найбільше замело селище Павлиш Онуфрівського району. Там випало до 8 міліметрів снігу. Дорожники кажуть, до негоди були готові. Майже 100 працівників та понад 80 одиниць техніки вночі розчищали дороги державного значення області. Ускладнень руху немає, роботи продовжуються і наразі. Ми працюємо подекуди за потреби на випередження, аби не утворилося джаведиця. Цієї ночі ми також працювали заздалегідь. Це не була якась внештатна ситуація. Ми абсолютно працюємо в штатному режимі, працюємо цілодобово. Жодних скарг на адресу диспетчерської служби нашої не надходило. 39 машин з протижилетною сумішю використали за ніч комунальники у Кропивницькому. Працювати почали о 4:30. Розчищали дороги 13 одиниць техніки. Наразі роботи ще тривають, але завершити їх планують до опівночі. Найважче було прибирати саме центр міста, розповідає начальник комунального підприємства «Універсал-2005» Віктор Панішко. Адже тут на узбіччях стоїть досить багато припаркованих автівок. Тут паркуються власники приватних авто. А це дуже заважає нам працювати. Іде 2-3 машини з відвалами, і вони мають об'їхати цю машину, а не по саму бровку розчистити сніг. Потім машина виїжджає, і за нею залишається такий, скажімо так, островок снігу. Це дуже незручно, потім треба ще раз приїхати і ще раз прибрати його. Фото та відео із першим снігом у 2021 році заполонили стрічки новин у соціальних мережах. Втім, така казкова погода нерідко створює побутові проблеми для містян. Чи завдав сніг додаткового клопоту кропивничанам та чи задоволені вони роботою комунальників? Розпитаємо їх. Тут далеко ходити не треба, не почистили. А що тут коментувати можна? Як звичайно, працюють в своєму режимі. Їх теж можна зрозуміти, у них роботи багато привалило, їм, можливо, просто не справляються. Добре працюють, але дитина дуже рада снігу. Просто сніг не перестає, оце, що вони почистили, то дякую їм за це. На Попова почистили. Хорошо, що сніг йде, влага потрібна на полях і на дачах кругом. Для озимих це добре. Буде вже, може, у нас урожай, і не буде таких цін високих. Так що, звісно, сніг потрібен. Як Кримська, щоб дорога була сильно розчищена, тому що на Кущовці живемо, то по дорозі, якщо проїхався, щоб так нормально розчистити. Може, чувак от нього хороший. То, що я бачив, в частності, на Балашовці, то там, звісно, не розчищено. Слякоть повна. Якщо вже брати роботу комунальників, то
Не очень пока они стараются. Я расчищал у себя перед двором. Ну, дуже погано, навіть його не чистили місцями. Поки що воно не потаяло все, то більш-менш. А якщо буде більше сніг, то так незручно буде дуже. Такое себе, звісно, отут іменно даже. Не везде. Ну, лучше, чем ничего. Очень завдала клопоту. Чим ви зараз займаєтесь? Дівчатки, чищу сніг. Задоволені, що сніг? Нет, не очень. Почему? Потому что я работаю здесь каждый день, я производитель чулочно-ношочных изделий города Кировограда. Мне приходится каждый день работать на улицах, поэтому снег мне как бы не на руку. За детей я рад. Незаконно дала дозвіл на вирубку дерев колишня сільська голова Олександрійського району. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Алексєєнко. Посадовиця не вказала, які дерева підлягають чистці, тим самим завдала збитків на 226 тисяч гривень. Місцевий підприємець знищив 44 дерева. Цей вид злочину передбачає покарання у виді обмеження волі на строк до 3 років або ж позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю, а також штраф. Лисиця розгулює вулицями Кропивницького. Таке відео опублікували містяни у соцмережах. Хижака побачили в мікрорайоні Волкова, біля радіозаводу та селища Гірничого. В Держпродспоживслужбі кажуть, для дикої лисиці виходити в місця проживання людей невластиво. Це може свідчити про те, що тварина скажена. Втім, згідно з законодавством про жорстоке поводження з тваринами, відловлювати лисицю ніхто не має права, аж поки та не завдасть комусь шкоди. Якщо знову об'явиться ця тварина, ця лисиця, і вона буде нести загрозу або конкретно вже шкодити іншим тваринам та людям, то є декілька служб, які можуть бути залучені до відлову і подальших дій стосовно цієї тварини. 2 роки тому схожа ситуація була в Кропивницькому мікрорайоні Кущівка. Мешканці мікрорайону помічали, що бігає лисиця, і там були після того зафіксовані випадки сказу тварин. Наразі в області є 275 доз вакцини від сказу. Збив собаку і втік з місця ДТП водій у Кропивницькому. Сталося це близько опівночі на вулиці Полтавській. Поранену хаскі патрульні доставили у ветеринарну клініку. Там собаці надали допомогу, його власників знайшли згодом. На водія, якого виявили неподалік, поліцейські склали протоколи за статтями 124 – порушення ПДР, що призвело до ДТП, та 122.4 – залишення місця ДТП КУПАП. Ветеринари забезпечили собаці належний догляд. Згодом, завдяки телеграм-каналу «Безпечне місто», розшукали власницю тварини. Надалі вони разом успішно повернулися додому. За даними синоптиків, 14 січня очікується хмарна погода та невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, вночі 3-8 градусів із позначкою мінус. У місті Кропивницький вдень температура повітря становитиме від 0 до 2 градусів морозу, вночі 4-6 градусів нижче нуля. Радіаційний фон по місту складає 14 мікрорентген на годину.